Гаряча лінія з питань житлово-комунальних послуг вже до кінця цього тижня запрацює в Кіровограді. Ініціатор – міський осередок партії «Наш край». Кіровоградці можуть звернутися до спеціального штабу партії, заявити про проблему, отримати консультацію та допомогу у її вирішенні. Усі випадки недобросовісного надання послуг, корупції, дії чиновників та керівників комунальних підприємств будуть оприлюднені в засобах масової інформації. Щоб розібратися в якості цих послуг, розібратися, хто надає ці послуги, чому саме так вони надаються і які в цьому проблеми. Ми абсолютно, як я вже і казав, проти підвищення послуг без підвищення якості, а ви знаєте, якість комунальних послуг у нас не змінювалася і не змінюється на краще.